Ти вважаєш себе дорослим? Справді? Подумай. Ти платиш рахунки, маєш роботу, плани, відповідальність. Але коли приходять складні рішення, чи не з'являється всередині цей знайомий голос «Скажіть, як правильно?» Скільки разів ти шукав поради, коли потрібно було просто взяти відповідальність? Скільки разів сподівався, що хтось старший підкаже тобі правильний шлях? Більшість людей усе життя залишаються психологічно дітьми. Просто добре навчилися носити маску дорослості. Вони носять дорогі костюми, говорять розумні слова, роблять важливі вигляди. Але за першим серйозним викликом ламаються. Бо справжня дорослість не в ролях і не у віці. Вона починається там, де закінчується гра. Там, де більше не можна втекти в «мені сказали». Там, де лишається лише ти і твій вибір. Готовий чесно запитати себе, хто я? Чого я насправді боюся? Чому я досі шукаю схвалення? Чому мені так важливо, щоб мене хтось похвалив? В дитинстві ми звикли, що дорослі знають усе. А тепер зрозуміли? Більшість дорослих самі не мають відповідей. Вони просто навчилися красиво удавати. Тобі знайоме це відчуття? Начебто ти граєш у гру під назвою «Доросле життя». Робота, проекти, покупки, серйозні розмови. Але глибоко всередині – тривога. А раптом усе це лише декорації. А якщо раптом ти просто повторюєш те, чого від тебе чекали? Скільки твоїх рішень справді твої? Чи, можливо, ти просто навчився відповідати очікуванням батьків, суспільства, друзів? Нас з дитинства програмували. Слухайся, не сперечайся, виконуй, отримуй добрі оцінки, не створюй проблем. І коли приходить доросле життя, ми несвідомо продовжуємо грати цю роль. Ми боїмося зробити помилку. Ми хочемо, щоб хтось поруч підтвердив: «Так, ти все робиш правильно». Ми боїмося взяти на себе повну відповідальність. Бо це страшно, бо немає кого звинуватити, коли щось піде не так. Чи не це головна ознака дитини? Страх залишитися без підтримки, без авторитету, без схеми. І саме тут більшість зупиняється. Вони знаходять заміну батькам у вигляді коучів, лідерів думок, начальників, партнера. Хтось скаже їм, як правильно, хтось підтвердить їхні рішення. І поки триває ця гра, вони здаються дорослими. Але це не дорослість, це втеча від неї. І саме тут починається найважливіша розмова. У чому головна несправедливість нашої культури? Нас вчать бути слухняними, але не вчать бути зрілими. Нам пояснюють, як правильно поводитися, як добре виглядати, як досягати зовнішніх результатів, але ніхто не пояснює, що робити з внутрішньою порожнечею, що робити з болем, коли руйнуються плани, що робити зі страхом, коли опиняєшся сам перед складним вибором. Нам кажуть: не плач, не показуй слабкість, будь сильним, але не вчать, як проживати власні емоції. І тому ми дорослішаємо зовні, а всередині тривожне чекання. Чи правильно я роблю? Ми шукаємо схвалення навіть тоді, коли нам за 30. Ми боїмося сказати «я не знаю». Ми панікуємо, коли щось виходить з-під контролю. Уяви, ти успішний, поважний, люди тобі заздрять. А всередині тривожне чекання. Чи правильно я роблю? Чи не осудять мене? Чи справді я достатньо хороший? Багато хто носить цю маску десятиліттями. Вони купують нові речі, здобувають нові статуси, будують сім'ї, лише б не залишитися наодинці зі своїм внутрішнім страхом бути недостатнім. Ми звикли думати, що дорослість – це стабільність. Але правда в іншому. Дорослість – це готовність жити без гарантій, без ідеальних сценаріїв, з невизначеністю. І все ж залишатися спокійним. Бо поки ти потребуєш, щоб хтось тобі підтвердив твою правоту,
ти ще граєш у дитинство. Зрілість починається тоді, коли ти сам собі стаєш найбільшим авторитетом. Не тому, що знаєш усе, а тому, що готовий брати відповідальність за свій шлях. Дорослість – це не коли ти перестаєш боятися. Це коли ти не тікаєш від страху. Страх буде завжди. Страх помилитися, страх втратити, страх виглядати дурним, страх бути слабким. Але дитина від цього страху захищається втечею. Вона перекладає провину на інших. Вона шукає виправдання, вона шукає схвалення. А дорослий стоїть перед страхом і каже: «Так, я боюся, але я піду далі». Саме тут починається справжня внутрішня сила. Подумай, скільки рішень у твоєму житті ти приймав не тому, що був упевнений, а тому, що боявся. Боявся втратити любов, боявся не відповідати очікуванням, боявся виглядати слабким, боявся розчарувати. А скільки разів ти мовчав, коли хотів сказати правду? Скільки разів йшов не своїм шляхом, аби не засмутити інших? Справжня дорослість починається в момент, коли ти дозволяєш собі бути чесним із собою. Коли визнаєш: «Я відповідаю за свої вибори», навіть за неправильні. Особливо за неправильні. Легко бути сміливим, коли все йде за планом. Складно залишатися стійким, коли план розвалюється. Але саме в ці моменти народжується зрілість. Бо сильний не той, хто ніколи не помиляється, а той, хто не втрачає гідність у своїх помилках. І саме це робить людину по-справжньому дорослою. Не статус, не знання, не успіх, а характер у складний момент. Дорослість – це мистецтво дивитися на себе без ілюзій. Ми всі хочемо вірити, що ми особливі, що ми завжди приймаємо правильні рішення, що ми кращі за інших. Це природно, це захист. Але саме цей захист часто тримає нас у дитячій позиції. Бо дитина прагне бути хорошою в очах інших. Вона прагне, щоб її схвалили. Їй страшно визнати власну помилку. А доросла людина може спокійно сказати: «Так, я помилився. Я був неправий. Я не знав, я вчуся». Справжня сила не в безпомилковості. Справжня сила у здатності визнавати свою людськість. Подумай, скільки людей навколо не здатні цього зробити. Скільки тих, хто будь-якою ціною захищає свою правоту, навіть коли очевидно помиляються, навіть коли страждають інші. Бо зізнатися в помилці для них – це визнати слабкість. Але це навпаки. Той, хто здатний сказати «я помилився», сильніший за того, хто до останнього тримається за свою неправду. Уяви людину, яка будує кар'єру, досягає високого статусу. Вона має владу, вплив, авторитет. І в один момент – помилка. Всі чекають, як вона поведе себе. І саме тут видно зрілість. Хтось почне шукати винних, хтось буде зганяти злість на підлеглих, а хтось скаже чесно: «Я не врахував, я беру відповідальність». І цим моментом заслужить набагато більше поваги, ніж роками досягнень. Бо вміння брати відповідальність – це фундамент дорослості. Без цього все інше – лише гра. Зрілість не означає бути завжди сильним. Вона починається з чесного визнання. Я не всесильний. Я не завжди знаю правильну відповідь. Я не завжди впевнений у собі. Але я не тікаю від цієї правди. Я не ховаюся за маскою впевненості. Я залишаюсь з собою в чесності. Дитина шукає абсолютної впевненості. Вона хоче знати, що все буде добре. Вона прагне гарантій. Дорослий розуміє, життя не дає гарантій. І це нормально. Він не шукає ілюзій контролю. Він приймає невідомість як частину шляху. Подумай, як часто ти намагаєшся передбачити кожен крок, скласти ідеальний план, щоб уникнути помилок. Скільки сил ти витрачаєш, намагаючись передбачити те, що не можеш контролювати? А скільки разів ти розчарувався, коли реальність ламала твої очікування?
Зрілий не вимагає від життя передбачуваності. Він вчиться адаптуватися, бути гнучким. Саме гнучкість – головна ознака зрілості, бо світ змінюється щодня. І той, хто не вміє змінюватись разом із ним, ламається. Сильний – це не той, хто завжди стоїть непохитно, а той, хто вміє згинатися, коли потрібно, і випрямлятися, коли настане час. Подивись на дерева під вітром. Тонкі гнуться, але не ламаються. Товсті ламаються від першого буревію. Так само і з людьми. Гнучкість не означає слабкість. Це мистецтво виживання. І саме ця внутрішня гнучкість робить нас по-справжньому дорослими. Дорослість – це баланс сили і доброти. М'якість без сили – беззахисність. Сила без доброти – тиранія. Але поєднання цих двох – справжня зрілість. Багато хто боїться бути добрим. Їм здається, що доброта – це слабкість, що якщо ти проявиш м'якість, тебе використають, що якщо ти пробачиш, зрадять знову, і тому вони вдягають броню холодності, демонструють жорсткість, принижують слабших, щоб не виглядати самим вразливими. Але насправді це форма страху. Страху власної крихкості. Дитина захищається агресією, бо не вміє інакше. А зрілий може дозволити собі доброту навіть там, де інші зляться. Він знає свою силу. Він не боїться бути м'яким, бо не боїться бути вразливим. Бути добрим, коли ти слабкий – інстинкт. Бути добрим, коли ти сильний – вибір. І саме цей вибір робить дорослу людину авторитетом не за статусом, а за прикладом. Згадай когось, хто ніколи не кричить, хто спокійно слухає, навіть коли інші втрачають контроль, хто здатен зберігати гідність у найгостріших конфліктах. Саме таким людям довіряють. Саме до них приходять за порадою, бо їхня сила не в голосі. Їхня сила в тиші, у стійкості, у здатності не піддаватись емоційному шантажу, у здатності залишатися чесним із собою навіть тоді, коли навколо всі грають в ігри. Така доброта – це не слабкість, це вершина зрілості, бо вона вимагає контролю, вона вимагає мудрості, і вона народжується тільки там, де вже давно відбулось справжнє внутрішнє дорослішання. Дорослість – це не пункт призначення, це шлях. Це не стан, до якого ти одного дня доходиш і більше не змінюєшся. Це постійний рух, постійна внутрішня робота, постійне оновлення себе. Ми всі хочемо колись сказати «Все, я вже дорослий, я вже сильний, я вже знаю, як жити». Але кожен новий етап життя знову ставить нас перед вибором. І кожен раз ми або зростаємо, або зупиняємось. Чи готовий ти залишатися учнем усе життя? Чи готовий ставити під сумнів власні переконання? Чи готовий визнавати нові помилки? Бо справжня зрілість не в стабільності переконань, а в гнучкості мислення. У сміливості чесно подивитися в дзеркало знову і знову. Зрілий розум не боїться невідомого, бо знає – я витримаю будь-яку правду, я витримаю будь-яку помилку, я витримаю будь-яку втрату, бо це частина мого зростання. Саме тому зрілі люди виглядають спокійно навіть у хаосі. Їхній внутрішній фундамент не залежить від обставин. Їхня сила не показова, їхня сила глибока, тиха і, найважливіше, чесна. Ми народжуємось двічі. Перший раз – фізично, другий раз – коли перестаємо тікати від себе. І цей другий момент – справжнє дорослішання. Не всі його проходять. Багато хто так і залишається в грі дитинства до кінця. Але ти можеш зробити цей вибір – зупинитись, подивитися в очі своїм страхам і сказати «Я готовий, я більше не тікаю, я беру відповідальність». І з цього моменту починається справжнє життя.